ласкаво просимо до Кройцбергу. Району, який надихає своєю культурою, Мистецтвом, бурхливим життям різноманітною гастрономією. та історією. Друзі, сьогодні ми розкажемо вам, який Кройцберг є насправді. Якщо ви ще не дивилися першу частину про Фрідріхсхайн, то скоріше переходьте за посиланням і дивіться. Кройцберг – це місце, де мистецтво оживає на вулицях. Тут на кожному кроці ви зустрінете вражаючі графіті та яскраві мурали, що відображають душу району. Тут розташовано багато галерей, студій художників та арт-просторів. Це привертає багато творчих людей та підтримує культурний розвиток району. І Саша, покажи, де галерея знаходиться. Ви, можливо, часто проходили повз, але й не здогадувались, що у будівлі церкви Святої Агнеси розташовано Кьоніггелерій. Саш, мені здається, чи щось пішло не по плану. Entschuldigung, ist die Galerie ganzen Tag geschlossen? Ja. Leider. Урок номер 1. Завжди перевіряйте перед виходом графік роботи. Сашко. Данке. Куди ми тепер? Додому! За кебабом. Кебаб зачекає. Ви ж повинні мати хоч невеличке уявлення про це місце. По-перше, воно безкоштовне. А по-друге, виставки оновлюються майже кожні 2 місяці. Тож перед візитом обов'язково почитайте інформацію та історію актуальної виставки. Це можна зробити на сайті музею. До 22 липня представлені роботи Ансельма Рейле, який працює з нержавіючою сталлю та неоном. А також Елісон Цукерман, чиї картини складені з елементів колажу, вирваних із попередніх робіт, наповнені різнокольоровими фігурами та фрагментами. Ми не потрапили якраз тому, що виставки оновлювались. Але в нас є інші галереї у списку. Тож, наступний арт-простір – Кюнстлерхаус Бітанієн. Поліна, потрапимо хоч в цю галерею. Надіюся, йдемо. Я налаштована. Через будівельні роботи, типу, закрито до 06.07. Можна трошки там побачити щось, у них ремонтики, де. А я ще так помилюся, відкриваю двері. Ми хоча б вам трошки розкажемо. Зараз тут галерея сучасного мистецтва. Виставки в цій галереї акцентуються на соціальних та культурних проблемах. Нічого, ми тоді вам знімемо окремий випуск про цю галерею. Обов'язково. Ну що, третя спроба надихнутися мистецтвом в Кройцберзі. І для цього ми обрали Берлінську галерею. Усі посилання на місця, що ми відвідуємо, будуть в описі відео. Уже на вході увагу привертає ця жовта підлога з німецькими словами та металева скульптура. Подивимось, що всередині. За українськими паспортами вхід туди безкоштовний. На 2 поверхах розміщуються експонати, як постійної, так і тимчасової виставки. На 2-му поверсі найрізноманітніше зібрання живопису. Є художник, звати Олександр Муха. Він малював жінок як типу в порівнянні з дорогоцінними каменями. І це дуже, до речі, подібне, тільки я думаю, що це, як ти бачиш, природа, тобто якісь стихії, бач, квіти, дуже подібне. Але найбільше нас вразили експонати на 1-му поверсі. Мені здається, про експлуатацію тварин можливо тут. Особливо, коли їх на війні використовували. Я знаєш, наші лиця. Ми тільки що з Сашою прочитали, що шкіра цього жирафа була знята з справжнього жирафа в бельгійському зоопарку, коли той помер декілька років тому. Саша, вона настояща, я тобі кажу. Експонати не просто говорять, вони кричать про проблеми сучасності. Не так, я, Саша, неділю хотіла Там добрий проводити. Хто це? Гулівер? Ну що, блін. Я його по-іншому уявляла. Я собі теж як читала книжки, якось вони не так собі представлялись. Окрім живопису, є велика колекція творів графіки, фотографій, оригінальних інсталяцій та відеоробіт. Тут кінотеатр. Дивне відчуття? Ну, знаєш, коли дивишся на якесь фото, і в тебе таке відчуття, ніби ти тут або вже був, або не просто як фотографія.
А в цьому залі вам запропонують ось такий папірець із поясненням кожного витвору. Не лініться витрачати час на читання описів до експонатів. Це прям обов'язково робити. З неба впала мавпа, і поки вона падала, вона втратила дуже багато волосся, окрім тільки, оце дивись, якраз, бачите, типу люди. Типу ніби як Еволюція зароджувались. тільки вниз. Зароджувались. Заходь. Ой. Ти боїшся? Якщо воно зараз там щось включиться, я просто ж один фари схвачу, ніхто не встигне приїхати. А якщо звідти зараз вилізе, то що? Ой, Бляха. нічого страшного. Дуже цікаво, чесно. Дуже. Ну, типу, як на мене, я би, напевно, другий раз сюди прийшла, щоб без поспіху нормально все перечитати, передивитися. Тут можна ходити цілий день. Я б лежала під тими деревами там в тій кімнаті, тільки б ще півдня. А окрім того, це просто був якийсь неймовірний сервіс. Куди ми не заходимо, там завжди є людина, яка наглядає за експонатами. І кожного разу нам або давали якийсь опис, або інсталяцію якось там показували так, щоб нам було більш зрозуміло. Нас сфоткали. Або нас запропонували нас сфотографувати. Тобто люди не просто там працюють, вони дійсно розуміють, що вони там роблять, і вони дійсно спонукають ще до того, щоб це все дивитися і читати, і дізнаватися більше. Це круто. Не можна забувати і про багату історію Кройцбергу. Він виник на місці колишнього Західного Берліна і був свідком ключових подій берлінського поділу. Поліна, куди ми прийшли? На чекпоінт. Ми вже прийшли? Прийшли. А де він? Воно. Це символ холодної війни та поділу Берліна. Це чекпоінт Чарлі, який був одним з найвідоміших перевірочних пунктів. Тут знаходилась контрольна точка, де люди могли перетнути кордон, але для цього потрібен був спеціальний пропуск. Люди намагалися перетнути кордон будь-яким способом. Вони ховалися під сидіннями автомобілів, автобусів. А назва КПП Чарлі походить від алфавітного коду, що використовувався для позначення літери С – Чарлі в міжнародному коді фонетичного алфавіту. Чекпоінт Чарлі знаходиться на перехресті вулиць Фрідріхштрасе і Цімерштрасе. Сьогодні тут розташовані історичні виставки, музеї, сувенірні магазини. Купа туристів. Звичайно, адже це обов'язкове місце для відвідування у списку кожного туриста. Блін, почекай, я не знімала. Все? Да, знімаю. Ні, ти все не знімав? Ні, думаю, попередньо зняла. Акуратно. Зовсім недалеко знаходиться наступна історична локація. Музей архів топографії терору знаходиться на винятковому місці. Тут між 1933 і 45 роками знаходилися головні органи нацистського карного апарату. Основна концепція музею полягає в тому, щоб дати голос цій історичній локації. Як думаєш, це залишок Берлінської стіни? До речі, я не знаю. Я думаю, що так, якщо чекпоінт Чарлі, так. Експозиція музею зосереджена більше на історії гестапо та СС, а також на злочинах, які вони скоїли. Таким чином, топографія терору розповідає більше про історію саме вбивць, а не жертв. Але попереджаємо, тут доведеться багато читати, аби зрозуміти усю цінність цього архіву. Треба було ще зберегти це все. Єврейський музей – це про історію єврейського народу та його культури, від її витоків до сучасної епохи. Це зигзагоподібна свинцева будівля, що простягається на 3 поверхи. Її перетинає пряма лінія з низки порожніх приміщень. Це символізує порожнечу, що утворилася в Європі від знищених душ та єврейської культури. Архітектура будівлі вражає кожного відвідувача. Всередині виставлено багато речей, де детально представлено єврейську писемність, рукописи, перші книги з ілюстраціями, їжу, фаянсовий посуд, зразки архітектури, житлових будівель, графічне мистецтво, живопис, музику та ще багато предметів побуту 2000-ї історії єврейського народу. Є захоплюючі та мультимедійні експонати, тож це не лише фотографії та предмети. Звичайно, велику частину музею присвячено Голокосту. Це сад вигнання. Підлога та колони тут знаходяться під невеликим нахилом.
У таких умовах з'являється почуття дезорієнтації та певні труднощі під час пересування. 48 стел наповнені землею Берліна і ще одна – ізраїльською землею. У музейній порожнечі Шалахет по підлозі розкидані металеві диски із прорізами у вигляді перекручених від болю облич, які хрумтять під ногами. Таке почуття, ніби і ти причетний до жахливого Голокосту. Основні експозиції безкоштовні, тож музей обов'язковий для відвідування. Колись Анхальт-Тербенхоф був одним з найбільших в Європі. Саме з нього в роки нацистської Німеччини депортували євреїв. У 1945 році Банхоф було зруйновано. Як ми зараз бачимо, до сих пір не було відновлено. This must be the station they told me about, with the funny name, not the station where the train stopped. Друзі, сьогодні у нас дійсно особливий випуск, тому що ми запросили одну з наших підписниць, яка рада нам допомогти і розказати нам більше про Кройцберг. Ось це у нас Надія. Привіт! Так що вітайте! Як довго ви живете вже в Кройцберзі? Майже 6 місяців, тобто не так багато, з іншого боку вже і немало. Але до цього я була тут минулого року, і він мені тоді дуже так сподобався, але тоді я взагалі не планувала сюди переїжджати. Зараз вже трошки інше враження, але в цілому мені дуже подобається. Чи є багато недоліків, чи можливо для вас вони не такі важливі? Багато немає, але так, дійсно, тут відчуття не тільки Кройцбергу, мені взагалі відчуття в Берліні, що тут дуже багато людей просто тусуються, я не знаю, коли працюють. Ви знаєте, в Кройцберзі йде цей фестиваль, він, здається, 5 днів. Він Карнавал, так? Так, ну там фестиваль, карнавал. Ну, для мене це якби важкувато, там дуже багато людей. Тобі навіть просто прийти важко. Мені подобається, що тут дуже багато птахів. Ну от просто вночі, вдень, ну постійно. Подобається, що тут багато зелені, багато дерев, що є канал. Я думаю, що мені просто пощастило. Я живу в такому місці, де дуже тихо, поруч з каналом. То Чекайте на вас козачок лізе. Я просто чекала, думаю, може він зупиниться, посидить трохи, а він далі поліз. ого. Яке у вас улюблене місце для відпочинку? Іноді я просто можу пройтись вздовж каналу, подивитись на людей, тому що тут насправді дуже багато цікавих людей. Дуже хотілося зустріти тут цього Френка, ви знаєте, да, який підтримує Україну кожного дня. Луки, оці. І він, до речі, тут живе. Але я все ніяк не можу на нього потрапити. Круто! Я б це знала. І дуже хочеться йому просто особисто подякувати за підтримку України. От це місце, до речі, да, ми якби вибрали це місце, тому що мені подобається цей сквер, подобається тут парочка таких кафе прикольних. Мені подобається саме це. Поділіться якимось кафе, закладами або ресторанами, які б ви хотіли порекомендувати. Італіянський не ресторан, це кафе, а дуже смачної піци, власники там італійці, і там постійно черги, і вони багато що столиків подали на вулиці, то зараз вже більше шансів там посидіти. Піца дуже смачна. А ще мені подобається кав'ярня кондитерська Альбатрос. Там дуже смачні. Вони навіть, як це не дивно, вони працюють у неділю. Ого. Дуже класна випічка і гарна кава. Навіть не можу це назвати кафе, ти можеш просто купити там хліб, там круасан, каву чи ще щось і купити і на вулиці. А скуштувала тут дьонер-кебаб? Я не їм м'ясо, але їла з якимось там соєвим чи ще щось таким. Я знаю, що це популярна тут їжа, хоча це, я так розумію, турецька, але всі берлінці його їдять. Ну, мене то не визвало якогось вау, я хочу ще це спробувати. Краще чизкейк. Зразу всі вегетаріанці та веганці, зразу всі плюси в коментарі ставимо.
Які 3 найцікавіших місця ви б порекомендували в Кройцберзі? Адміральський міст. По-перше, він дуже гарно виглядає. В принципі, якщо там ви будете гуляти вздовж каналу, то ви в будь-якому випадку туди потрапите. І по-друге, це атмосфера. Я там просто приїжджала на велосипеді, їхала з тренування, а там просто неможливо приїхати. Ну тобто там треба зупинитись і пройти пішки, тому що там люди сидять просто на підлозі, там на чому тільки можна. Ну тобто вони взагалі не заморочуються. І вони там одразу ж там п'ють, їдять, розмовляють, і постійно приходять вуличні музиканти. Іноді дуже класні. І оця атмосфера, що тут канал, купа людей, хтось грає там класну пісню, воно дуже цікаво. Приїжджаєш як турист в Берлін, дуже часто ти йдеш по Бранденбурзькі ворота, центр і таке саме. Але справді, мені здається, це такі місця, як от Адміральський міст, вони якраз покажуть всю ту атмосферу справжню Берліну. Не туристичну. Трохи далі від Адміральського моста у напрямку Біавальдбрюке є ще одне затишне місце. Там спокійнісінько плавають собі та гріються на сонечку лебеді, а люди просто відпочивають, засмагають або влаштовують пікніки у тіньку. Ще парк, я забула. Глейсдраєк. Його дуже рекомендую, в принципі, всім. Він настільки великий, і там купа якихось локацій, де можна посидіти, погуляти, позайматися спортом, є якісь кав'ярні. Парк Глейсдраєк створений на місці зруйнованих колісних доріг, що утворюють трикутник. Він був відкритий для громадського використання 2011 року і відтоді став популярним місцем для відпочинку та розваг. Тут є просторі зелені поля для пікніків, зручні дитячі майданчики, гойдалки, місця для гри у баскетбол, футбол та пінг-понг. Добре облаштовані площадки для скейтбордистів або катання на самокаті. Крім того, багато велосипедних та прогулянкових доріжок. Є можливість перекусити або випити щось освіжаюче у кафе та ресторанах. Парк зберігає елементи своєї історії залізниці. Він включає залишки колісних доріг, залізничні мости та інші структури, які нагадують про минуле вузла. Корпус Аттор – це зупинка метро, але там він такий настільки інтернаціональний, досить брудно, досить шумно, це так дуже коректно. Якщо людині хочеться побачити щось дійсно справжнє, от туди треба За завісами. А взагалом тако страшно ввечері там ходити? Я сама там намагаюся не ходити. До речі, перший раз, коли я приїхала в Берлін, я приїхала, просто пішла в найближчий магазин, мені треба було, я по карті подивилася, що це там. Я така, боже, це Берлін такий. А зараз я вже на це дивлюсь, як на частину такої Берліну, тому що він дуже різний, і він може підходити багатьом людям. Всі для себе щось знайдуть. Супер. Так, Кройцберг – це справжній культурний мозаїчний пазл. Люди з різних куточків світу, а саме понад 180 національностей, вибрали цей район своїм домом. Найяскравіший приклад мультикультурності району та й міста в цілому – вулиця Бергманштрассе. Адже там велика кількість інтернаціональних кафе, магазинів та ресторанів. Це жваве серце району та одне з найжвавіших в усьому Берліні. Саме там ви можете побачити відреставровані фасади будинків кінця 19 століття. А як відчути по-справжньому різноманіття культурних традицій? Правильно, за допомогою національних кухонь. На вулицях Кройцбургу безліч кафе та ресторанів, що представляють різні країни світу. І ми забігли в ресторан азійської кухні. Порції великі, їжа смачна, затишний інтер'єр. А в кінці нас ще й пригостили печивом із передбаченням. Щиро рекомендуємо. Ось назва. Адреса буде в описі. Але зараз ми йдемо в місце, де різноманітні кухні зібрані в одному павільйоні. Марктхале Ноєн – це ринковий зал, який стає все більш популярним серед туристів і жителів міста. Зазвичай тут можна придбати свіжі продукти від місцевих постачальників – овочі, фрукти, напої, молочні продукти, хліб, салати, багато чого іншого. Але по четвергах з 5 до 10 вечора тут проходить День вуличної їжі різних країн світу.
Очі розбігаються по всьому павільйону і хочуть скуштувати все. Тут і китайські баодзи, родичі пельменів, і італійська паста, і колумбійські арепаси, і справжнє німецьке соковите м'ясо, і ще багато інших кухонь, серед яких ми зустріли і нашу, українську. Команда працює за донати, які, звичайно, відправляє на допомогу Україні. Тож приходьте підтримати та скуштувати наше, українське. Серед усієї цієї смакоти ми обрали маковий чизкейк. Тільки подивіться, скільки там маку. Звичайно, ми не зупинилися на десерті, тому спробували ще справжню італійську піцу та турецькі манти, які подають у йогурті та соусі з масла та паприки, а зверху приправляють сушеною м'яти та спецією сумах. В павільйоні є столики, але людей тут тьма, та ще й спекотно, тому більшість їсть прямо на вулиці, що ми і зробили. І так, манти неймовірні. Тож для усіх бажаючих відправитись у гастрономічну подорож, павільйон відкритий увесь тиждень, окрім неділі. Куди ми тепер? Додому! За кебабом. А от зараз можна. Як Поліна радіє, тому що ми їдемо їсти кебаб. Кажуть, що перша дьонерна була відкрита саме в Кройцбурзі, а ще кажуть, що найкращий кебаб у Мустафи. Тож ми перевіримо. Ми прийшли поїсти найвідоміший в Берліні кебаб. Ми вирішили постояти все-таки в черзі. Як і очікувалось, черга кілометрова просто. Заклад знаходиться біля зупинки метро Меріндам. По відгуках тут завжди величезні черги, а ми ще й потрапили сюди в день карнавалу. Для тих, хто не знає, джонер-кебаб – це щось типу відомої нам шаурми, але подається він не у лаваші, а у булочці чи у коржику. Ми стояли хвилин 40 і ось будемо зараз пробувати, чи справді цей кебаб найсмачніший. Ми не дійшли нікуди. До якогось там парку, що ми просто зайшли там, де немає цього параду. Поля вже їсть. Я можу на каблуках вийти в дуже класний ресторан. Можу просто на картах посидіти, з'їсти джонер десь. З'їли отак і замри на секунду. Наш Берлін. Розповідаємо про культуру. Дуже-дуже смачно. Я не знаю, можливо, чи через те, що ми чекали це 40 хвилин, але справді дуже смачно. Тут просто без слів. Ти поїсти спокійно. Але Кройцберг – це не лише про мистецтво і розваги. Його парки та відкриті простори запрошують вас на релаксацію, прогулянки і пікніки. Вікторія парк – це невеликий парк, який має свої особливості. Ми знаходимося на пагорбі Кройцберг, який висотою близько 66 метрів. І основний пам'ятник цього парку – монумент, який був встановлений на честь пруського короля Вільгельма якогось там третього. Чудовий краєвид. Тут, до речі, має стікати штучний водоспад, але з невідомих причин води не було. Крім того, у парку вирощують місцевий сорт винограду. Вікторія парк створює відмінні умови для проведення вільного часу з друзями і родиною. Енгельбекен – це штучне озеро і невеликий парк, знаменитий своєю живописною атмосферою та спокійним оточенням. У парку є зелені газони, де ви можете влаштувати пікнік або просто розслабитися одного сонячного дня. Обов'язково прогуляйтеся або пробіжіться влітку по цих алеях з засадженими трояндами. Поряд є частково зруйнована під час війни Михайлівська церква. Незважаючи на пошкодження, церковні служби все ще проводяться в непошкодженій частині. Решта руїн навмисно не реставрована і є постійним пам'ятником жахів війни. А чи знали ви, що тут раніше проходив канал Люзенштадт? Гляньте на фото. Там, де зараз стежки та газони, раніше текла вода. Коли канал закрили, Енгельбекен хотіли перетворити на громадський басейн. Проте це обурило католиків, тож у результаті Енгельбекен став використовуватися як ставок для лебедів і оточений зеленими насадженнями. Романтичне місце, чи не так? Про парк Глістрейк ми вже розповідали раніше, але поряд з ним знаходиться один з найцікавіших музеїв Берліна – Німецький технічний музей, який легко можна впізнати по літаку на даху.
присвячений історії та розвитку технологій, науки та промисловості. Відвідувачі можуть побачити різні експонати, включаючи кораблі, як в зменшеному, так і в натуральному масштабі, автомобілі, літаки, залізничні локомотиви, комп'ютери та телевізори. Крім того, є й інтерактивні експонати. Музей буде цікавим як для дітей, так і для дорослих. До того ж, вхід за українськими паспортами безкоштовний. Знаєте, мені здається, що в Берліні просто є люди, які підходять для кожного району. От напишіть, який саме темперамент ви маєте, в якому районі ви би хотіли жити? Чи, можливо, ви вже живете? Тому що Сашу я би точно переселила б в Кройцберг зі Шпандау. А ти бачила, там от в палаці хтось живе? Ти можеш так само собі розбити. Я готувалась. Після заходу сонця Кройцберг оживає своїм вечірнім життям. Бари, клуби та ресторани наповнюють вулиці музикою і енергетикою. Тут відбуваються різноманітні культурні заходи та музичні виступи, що робить район популярним серед туристів та місцевих мешканців. Але також це робить його надто шумним та іноді небезпечним ввечері. Ну що, Саш, як тобі здається, вдалося нам передати всю атмосферу Кройцбергу? Я думаю, ми показали його максимально різноманітним. Мені здається, закохалася в нього. Навіть так, з першого погляду. З першого погляду. З першого чи з другого? Ми З 2 дні третього. знімали. Ми знімали тиждень. Кройцберг просто він дуже суперечний, дійсно. Можна знайти абсолютно все. Не можна характеризувати Кройцберг якимось одним словом. Дуже Це буде різний. несправедливо. Ви їздите від однієї станції до іншої і бачите зовсім інший Кройцберг. Тому вибирайте ті місця, які вам подобаються, і я впевнена, що Кройцберг вас не залишить байдужим. Ну все, ми дуже дякуємо вам за перегляд і сподіваємося, що відео було для вас корисним і ви будете також пізнавати Кройцберг після наших рекомендацій. Обов'язково ставте лайки, ставте коментарі, пишіть, можливо, якесь місце вас зацікавило найбільше, ви хотіли б побачити його більш детально, правильно? Тому що Так. галереї, музеї, я думаю, Додому. ми будемо раді будь-яким вашим коментарям. Так. Все, супер. Мені здається, дуже Я теж кайфове думаю. відео. Можна ще трошки повалятися.